Осіб жіночої статі запрошуємо на вихід. Зникнути в темряві. Цей номер суто наш, чоловічий. Зрештою, так захотіла природа. Саме цю непотрібну стать, наділивши здатністю без води гасити жевріючі багаття. Небо над нами в зірках. Це серпень. Місто під нами прекрасне, ніби галактика. Це серпень. Це багаття, при якому щойно сиділи. Це Нью-Йорк, кажу я. Приготуватись до бомбардування. Починаємо не водночас, але всі четверо. Струмені перехрещуються, місто під нами сичить і гасне цілими кварталами. Більше уваги Манхеттену, кажу я. Чорний Гарлем і Бронкс не чіпати. З Брукліном і Квінсом покінчено, доповідає Джон, дещо п'яніший і зосередженіший. Поваливши Крайслер, Сіграм та Empire State, ми в цілому задоволені операцією. Затягуємо замки на ширинках, відходимо на базу, в темряву, почуваючись небесними асами. Мине один місяць, і такі жарти видадуться поганими.